Без води у 21 столітті. Мешканці будинку номер 9 на проспекті Михайла Лушпи живуть без холодної води уже кілька днів. Попереду довгі вихідні, яких люди чекають із острахом. Що на це відповість міськводоканал, дивіться у сюжеті. Більшість під'їздів у цьому будинку вимушені користуватися лише гарячою водою. Така ситуація уже не вперше. У людей уривається терпець, а вихідні свята, що попереду, можуть перетворитися на комунальне жахіття. А виходні, люди без виходні, води. Будемо без води. Без води. Як можна без холодної води? То, як ми сходимо кудись? А їсти? А діти? Три вихідних – це на місце діти. Сидіть без води. Ходила б, купила 2 літри води за ту мізерну пенсію, зварила супу. А що ж мені оп'ять і сьогодні йти? Нема ж води і все. Ціни на гарячу воду набагато вищі за тариф холодної. Працівники міськводоканалу не можуть довести до ладу мережу. Роботи нібито ведуться, написано на огорожі. Втім, ані аварійної бригади, ані техніки у дворі немає. У прес-службі міськводоканалу запевняють, живильну відключали через порив труби у підвалі. За кілька годин після візиту знімальної групи СТС воду людям увімкнули. Альона Щербакова, Олександр Олексієнко. Новини СТС.